У Києві помірялися силами легковик та мотороллер. Автопригода сталася пізно ввечері в середмісті столиці. На перетині вулиць Федорова та Червоноармійської автомобіль «Шевроле» врізався в мопед. Як все сталося, нам розповів випадковий свідок ДТП. Коли я дивився в дзеркало заднього віду, побачив, як на Івана Федорова вже горів красний, а на Красноармейской уже горел зеленый. А мотороллер летел уже на красный, и водитель не успел среагировать и ударил его. Зіткнення было довольно сильное. Від удару скутериста відкинуло майже на 20 метров. На счастье, хлопець выжил. Лікарі швидкої сказали, что он зламав обидві ноги. Кто насправді винен и чи підтвердяться слова свідка, з'ясують фахівці. Більше відео цієї автопригоди дивіться на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.